Ось везем хлопцям такі смаколики і дівчатам. Все-таки йдуть новорічні свята. Будемо трішки їх от вітати. Все-таки хочеться їм, щоб вони відчули і дух Різдва, і Святого Миколая, і новорічні. Цукерки, шоколадки та печиво. Такі солодкі подарунки повезуть бійцям, розповідає волонтер Павло Собко. Також школярі передали військовим імбир та лимони. Зараз такий період, що йде зима, сиро, морози, і хлопцям, щоб підняти імунітет, наші помічники, школярі з 18-ї школи, нас би принесли нам десь кілограм 50, мабуть, лимонів, кілограмів 5 імбира, так що теж хлопцям веземо і вітамінів трішки. На передову підготували й маскувальні сітки. Їх виготовили комітети самоорганізації населення та ветеранська організація. Цього разу веземо 15 маскувальних сіток і білого кольору, і темних кольорів. Уже у нас є 3 місця, де в'яжуть сітки. З'явились у нас нові помічники в районі, де громадську організацію створив колишній військовий. Тому трішки якби швидше в нас вже процес пішов з в'язанням сіток. Сітки дуже необхідні, тому що накривають як позиції бліндажі сітками, так і техніку, тому що все рівно зараз безпілотники літають, тобто хлопці – дуже гарний маскувальний матеріал. Найчастіше хлопці просять будівельні матеріали та інструменти, додає Павло Собко, везуть лопати і сокири. Це і плівка, і утеплювач, лопати, бензопили, шуруповерт, цвяхи, електрокабеля, лампочки, позиції, деякі зношуються, деякі будуються нові. Хлопцям зараз така погода, що треба десь, можливо, бліндажі перекривати, кидати нову плівку. Бійці чекають і на буржуйки, металеві печі для обігрівання та приготування їжі, говорить волонтер Юрій Кулик. Веземо на фронт 6 буржуйок, які ви готували на частному підприємстві в місті Черкаси. Буржуйки зараз потрібні, бо на вулиці вже зима. Хлопцям потрібно десь сушити речі, варити їсти. Балони виготовляємо із людських балонів, люди дають їх безкоштовно. Буржуйки теж інколи ламаються, прогорають, тому буржуйки робимо постійно. Зібрані речі передадуть для 6 військових підрозділів. Тетяна Недбайло, Анатолій Бойчук. Новини на Суспільному. Черкаси.